навіть чоловік. Зневажав мене, обіцінював. При дитині грубо обзивав. Був випадок, чоловік мене вдарив по голові. Було дуже боляче, неприємно. Я знайшла в інтернеті телефон мобільної бригади. Приїхала бригада, мене з дитиною забрали в кризовий центр. Завжди обращайтеся по поміч. Не мовчіть. Метою діяльності мобільної бригади є надання соціальних послуг, кризове та екстрене втручання, перенаправлення до інших суб'єктів. Також в мобільну бригаду входять психолог, фахівець соціальної роботи та водій. З вересня 2022 року було охоплено майже 5 тисяч осіб. Мені дуже важливо працювати в мобільній бригаді, тому що це можливість допомагати людям та місто, в якому я проживаю. Наше місто постійно страждає від обстрілів, виття сирен, пожежі, смерті близьких нам людей, поранення. Страждають наші домівки. Це дуже важко та страшно. Мене звати Коломацька Ріма. Я фахівець соціальної роботи. Мабуть, тому що це у нас дуже велике місто. І, на жаль, але так це є, дуже багато таких саме жінок, які постраждали від насильства. Зараз особливо це дуже велика прикрість, але й ще більше зросла, бо війна. Під обстрілами ми працюємо, але, звісно, це дуже важка, складна ситуація, тому що ми і за себе завжди повинні думати, що коли обстріли, все ж таки притримуватися правил безпеки особисто є. І ми повинні обов'язково ж доїхати таки до постраждалих осіб, тому що їм більш потрібна допомога, але про себе також ми пам'ятаємо. І підтримка родини нас підтримують, і психологи з нами співпрацюють, щоб ми знаходили сили, як працювати з жінками. Я Сосницький Анатолій Анатолійович, водій мобільної бригади соціально-психологічної допомоги в місті Харкові. Маємо ось такий автомобіль. Він обладнаний пандусом, також є ремені безпеки, щоб фіксувати візок, обладнаний аптечками, вогнегастиками, все, що потрібно для роботи.